Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. І тут зараз дивлюсь, хлопчики готуються. Вже готуються, тільки будуть починати. Ви їх вже знаєте. О, а тут у нас вже кавуни, диньки продають. Генератори працюють, а я йду туди, де немає генераторів. Як і в кожному місті України, життя не зупиняється, все працює. І це все завдяки нашим захисникам. Сьогодні 29 серпня, день пам'яті загиблих воїнів. Сьогодні 10-та річниця Іловайський котел. О, до речі, тут щось буде. Зараз, поки готуються, включили пісню Тараса Григоровича Шевченка «Думи, мої думи». От. Тут у нас є така стела загиблих наших захисників з нашого міста. Це під Іловайський котел. О, слава нашим героям! Наші захисники, коли відбувся Іловайський котел і було АТО, така ціна. Хух! Якщо ви сьогодні чекаєте позитивного відео, то воно буде реалістичним, але з надією, обов'язково. Люди з квітами йдуть. До речі, я що хочу сказати, в нашому місті ви ніколи не дізнаєтесь, що буде. Це якщо я не знаю, як повідомляють. Ми дізнаємося в нашому місті тільки тоді, коли вже це відбулося. І пишуть, відбулося там. І що конкретно відбулося? О, яка краса. Яка краса. І сьогодні я відповім на одне питання, яке вчора мені поставили. Як я заспокоююсь? Можливо, це комусь допоможе. Можливо, не всі мене зрозуміють, але я буду казати лише тільки за себе, за свої відчуття і як я виходжу з такого стану, коли стрес, коли депресія. У мене теж таке є. Тому, коли ми будемо з вами ділитися своїм якимось досвідом, щось я, щось ви. І разом ми будемо з вами дуже велика сила. А це у нас зараз вимкнення електрики. Я думаю, ну що я буду вдома сидіти? Не хочу, набридло. Я думаю, пройдусь. Стосовно того, як я себе заспокоюю. Зазначу і хочу звернути вашу увагу на те, що я не п'ю заспокійливе будь-яке. Десь з березня місяця. Останнє, що я пила, це був магній B6. Я вам про це розповідала. Це було в березні місяці. Після того я якось зрозуміла, що треба собі допомагати, ну, самою якось бути. Доводити себе до стану стресу, ой, легко. Незважаючи на те, ви знаєте, які у нас бувають новини, події і так далі. І я почала згадувати свою бабусю. Бабуся, яка пережила оту революцію 17-го року, 1917 року, їй тоді було 16 років. Потім Голодомор, потім Другу світову війну. І я завжди її пам'ятаю, що вона була з
спокійна. А точніше сказати, в неї завжди був настрій такий рівний, без емоцій. І я зрозуміла, що я хочу зараз мати такий настрій рівно без емоцій, але неважливо, коли ракета прилітає в лікарні, коли гинуть люди, не буду я це казати, це неможливо. Але можливо якось свій стрес більш-менш прибрати тим, що прибрати зайве. Я це про це вам вже казала. І перше відео на цю тему я записала ще в жовтні 22-го року. Зараз посилання буде зверху, до речі, хустка та водичка, бо зараз без цього я ніяк не можу вийти з хати. Потім я почала аналізувати, що я дивлюсь, які чати я читаю, тому що без новин же ж неможливо. І, до речі, мене вчора запитували, чи дивлюся я новини. Так, я новини дивлюся. Не всі. І я зрозуміла, я підписана на дуже багато чатів. Ну тоді це було десь так 5 чатів з новинами. Один чат, інший, який не читаєш, новини однакові. Навіщо я витрачаю час прочитати ту ж саму новину в різних чатах? Навіщо? Який, на мою думку, був більш-менш підходить, я його залишила, все. Далі я не витрачаю свій час на це. І коли ви бачите, я йду, знімаю квіти, сонечко, промінчик, фонтани, як життя рухається, десь машина поїхала, десь іще щось. Дівчата, це я знімаю стрес, я відвлікаюсь так. І пригадала слова бабусі, коли я була, був у мене такий період, коли я не могла зрозуміти людей, чому вони так вчиняють. Це з особистого життя. Стосується війни, дійсно. Я згадала слова бабусі. Повертаємось з початку розмови. І коли я була мала і щось я казала, вона: «Так, є різні люди, тобі яке діло до них, живи своїм життям». Кожному своє. Вона завжди спокійно казала. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я одразу почала пригадувати бабусю. А як вона робила? А що вона розповідала? А якщо там щось такого нема? Що вона робила? Як їй була поведінка? І я пригадала, що вона розповідала про те, що кожен займався своєю справою, жив власним життям, і раз на день у них там рупор якийсь висів, Левітан там щось їм віщав, і вони всі сходились до того стовпа і слухали новини раз на день. Тобто менше новин будь-яких, тільки перевірені. У мене були ще емоційні гойдалки, коли є якась новина, потім і ти вже переживаєш, ти нічого не робиш, свій стан, таке враження, що в тебе їде дах. А потім ця інформація не перевірена. На що ти витрачав свій час? Тільки перевірена інформація. І це треба контролювати. А ще, можливо, я вас зараз здивую. Я перестала пити будь-які заспокійливі засоби після того, як я почала сидіти біля віконечка. Це було складно, коли я відчуваю, що зараз я вже не можу. Зараз я сідаю біля віконечка, у нас там є акація, і я починаю роздивлятися кожен листочок, як він рухається. Потім кожну гілочку, потім дивлюсь на небо. Ну, так десь хвилин 15, бо більше я не можу. І я розумію, що в цей час я ні про що погане, я не думаю. І мені стає легше. Треба відвлікатися на своє власне життя. Але тут є такий момент, що коли в мене теж був такий момент,
я сиділа, роздивлялася дерево, як ідуть хмари, як воно сонечко сідає, яка краса. І під, сонечко було під якимось кутом, що я побачила, що в мене брудні вікна. Я не знаю, мене так це збентежило, я не можу, це як таке? Однією лівою рукою я той диван, у мене диван біля вікна стоїть, і давай мити вікна. Ото таке, да? Тому не звертайте увагу на скло в вашому віконечку, коли ви намагаєтесь заспокоїтися. Тобто, що хочу сказати? Як тримати себе в руках, тримати від стресу, не завжди це виходить, але є можливість знизити це тим, що не читати зайвої інформації, та, яка не перевірена, тільки достовірна інформація. Відвлікатися на життя, якщо комусь можете чимось, допоможіть. От. Ой, а тут у нас таке павутиння. Чи камера його спіймає, чи ні? Не знаю. Далі подивимось, що воно буде. Ха, цікаво. От. Комусь допомагати. Якщо ви потребуєте допомоги, то не треба соромитися попросити цієї допомоги. Тобто, якось так. Треба не забувати про своє життя і завжди пам'ятати, завдяки кому ми маємо це життя і якою це нам вдалося ціною, дуже дорогою ціною. А стосовно того, як себе заспокоїти, згадуйте ваших бабусь. Як вон, що вони вам розповідали, як вони проживали цей час. І головне, пам'ятайте, що завжди так не буде. І я пригадую, що навіть після голодоморів, Другої світової війни, емоційний стан моєї бабусі був спокійним зовні. Я не знаю, що відбувалося внутрішнє, тому що коли я в неї запитувала бабуся, а чому ви, я, до речі, на ви до бабусі зверталася, а чому ви вдома розмовляєте українською мовою, а на під'їзд там виходите до сусідок і російською? Ой, дитино, тобі краще не знати. І зараз ми це чудово розуміємо, чудово знаємо, як воно було там всередині, але вони себе зберегли. І моя бабуся стала янголом в 1993 році навесні. Вона прожила довге життя, 93 роки. І тому все залежить від нас. Які чати ми читаємо, яких експертів дивимося, які нас обнадіяли, дають нам якусь надію, ми в це віримо, воно не здійснюється, у нас знов нерви. А хто в цьому винен? На себе. Тому що багато непровіреної інформації, багато ми віримо в іпсо будь-яке. Треба фільтрувати, що ми дивимося, які новини. І бачити навколишній світ. Все залежить лише від нас. Нам ніхто не допоможе. Лише я є у себе. І це вже багато. Алергік на прогулянці. Ой. Та ні, це не прогулянка. Я стою, чекаю, коли буде шанування пам'яті, початок. І ще хочу сказати, коли ви йдете по місту у себе, ви побачили захисника, який приїхав в відпустку, воно видно. Очі кажуть, що він не з ТЦК, а він захисник. У нього рюкзак за спиною, втомлені очі. Просто подякуйте йому очима. Подивіться і губами. Він це зрозуміє. Йому буде приємно. Він буде бачити, заради чого. А він зараз не вдома.
що захищає нас. І зараз стою, чекаю, і прийшла така думка, хочу бути з вами відверта. Як мені хочеться записувати влоги про життя, про те, як ми подорожуємо, які наші сніданки, як ми відпочиваємо, про що ми думаємо, про що ми мріємо, тобто життєві влоги, щоб вони такі були, живі влоги. А зараз так виходить, що дехто нас захищає, дехто допомагає, щоб там все було, і родинам теж. Я майже наодинці вдома, тому що я все чудово розумію. Потрібно заробляти гроші, потрібно і допомагати. І якось так воно. Магазини, парк, магазини. Але я впевнена, що буде той час, коли в нас будуть живі, класні, цікаві влоги про наше життя. Про наше життя в Україні. Мирне, прекрасне. А поки в мене так, не дуже цікаво, я розумію. Я інколи, коли в магазин поїду, там щось покажу, ще. Ну, дівчат, я чудово розумію. Не такі відео я хочу, щоб у мене були на каналі, як вони є зараз. Але зараз таке життя, і я нічого не можу змінити. Але буде потім цікаво. Багато чого хочеться вам цікавого розповісти, але поки не можна, поки йде війна. Про наших захисників, як ми спілкуємося. Єдине, що хочу сказати, там дзвонили і казали, які там є запити, що потрібно, тра-та-та. І такий незвичайний був запит. Так, хочеться кукурудзи, тому що тут кукурудза не росте. Вони на тому напрямку, там де не чорнозем, а більше як глина. Тут ніколи кукурудза не росте. На всіх хлопців зможете? Угу. І ви уявляєте, на пошту ми приходимо, скільки там, коротше, з кукурудзою. Відправляли, вони там собі варили. Фотки висилали, і так вже кожен рік ми робимо. 22-й, 23-й та 24-й кукурудза обов'язково. Каже, там саме тут наваримо. І здається, по три качана, а декілька мішків виходить тієї кукурудзи. Ой, так сміялися. Уявіть, ви заходите на пошту, а там мішки тієї кукурудзи. І таке було. Такі замовлення від наших захисників. А потім я кажу, можливо купити консервовану кукурудзу? Ні, смак той, коли ти звариш та з сіллю. О, і вона ще тепла. А, так, ні. Консервована, каже, ні. Це не про це. Визначається Україні щорічно відповідно до указу президента України та для гідного вшанування пам'яті військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальні цілісність України. Наші ворожники, яка
Україна вже 33-й рік незалежна держава. Хвилина мовчання. Недовго було, поклали квіти і все. А це наш мер щось кудись пішов, військовий його погукав. І знов життя продовжується, і знов квітнуть троянди, і знов кожен йде по своїх справах. Зайшла щойно в квартиру, ще немає електрики, але незабаром вже буде, десь хвилин 40. Дякую вам, що ви в мене є. Дякую, що ви мене чудово розумієте. Дякую за те, що ви підтримуєте. Дай Боже в житті вам, щоб на вашому шляху були теж такі люди, які вас зрозуміють, підтримують. І саме головне, я кажу вже 2,5 роки, і я буду казати, поки не буде перемоги. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.